Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 12 лютого 2024 року колишній президент США Дональд Трамп звернувся до Верховного суду з проханням втрутитись в питання наявності у нього імунітету щодо кримінальної справи, яка стосується підриву виборів у 2020 році. Звернення містить заклик тимчасово заблокувати рішення Федерального апеляційного суду щодо відсутності у Трампа імунітету в контексті вище вказаної кримінальної справи. Адвокати Трампа зазначили наступне у своєму запиті. Проведення багатомісячного кримінального процесу проти Трампа в розпал виборчого сезону радикально порушить здатність президента Трампа проводити кампанію проти Джо Байдена. Кінець цитати. Адвокати знову ж таки намагаються робити посилання на першу поправку Конституції США, говорячи, що десятки мільйонів американських виборців мають право почути передвиборчі повідомлення Трампа. Але тут знову ж таки хочеться зазначити про те, що вони і так чують ці повідомлення Трамп вправно. Справляється як і з судовими процесами, так, де він фігурує, і також з проведенням первинних виборів. Тобто ми бачимо його виступи в різних штатах. Це і, знову ж таки, Айова, це і Нью-Гемпшир, це і Невада, так, де, власне, відбувались кокуси та праймеріс. В Південній Кароліні Дональд Трамп також виступав. Тому, я думаю, багатомільйонна американська аудиторія, вона точно може почути основні тези Дональда Трампа, і судові процеси, вони не є перешкодою. Власне, для цього потрібно робити висновок, що це виголошується, власне, для максимального затягування судового процесу для Дональда Трампа. І далі CNN говорить про те, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки може постати перед двома ключовими питаннями, які стосуються колишнього президента США Трампа. Тобто справа, яка стосується імунітету, та справа, що стосується його участі, так, у виборах або ж дискваліфікації. Тобто два таких ключових рішення фактично може винести Верховний суд, і це вплине там на виборчу кампанію Дональда Трампа, так, якщо ці рішення будуть для нього негативними. Далі говориться про те, що Офіс спеціального прокурора Сміта має дати відповідь на це звернення до 20 лютого 2024 року. І також тут йде нагадування, що раніше прокурор Сміт направляв прохання до Верховного суду щодо прискореного вирішення питання, яке стосується наявності чи відсутності імунітету у Трампа, але тоді Вищий суд відхилив це прохання. Тобто складається все так, що і тут Верховний суд може винести так ключове рішення щодо наявності чи відсутності імунітету у Дональда Трампа. Нагадую, що Федеральний апеляційний суд зазначив про те, що жодного імунітету у Дональда Трампа немає. Він може притягатися до кримінальної відповідальності, власне, за тими звинуваченнями, які йому висуваються, так, і по яким він проходить, власне, як людина, яка звинувачується в цьому. Тому далі ми будемо слідкувати за тим, які рішення будуть від Верховного суду і як вже буде розглядатися ось ця справа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!